Працівники Львівської митниці стали фігурантами розслідування ДБР. Нещодавно через пункт пропуску Рава-Руська, за попередньою інформацією, до Польщі перевезли майже 650 тисяч євро. Готівка була незадекларованою. Серед порушників і екс-дружина очільника Нацполіції України Сергія Князєва, який напередодні подав рапорт на відставку. Подорожувальників затримали польські правоохоронці у Гребенному. Відтак ДБР відкрило справу проти львівських митників. Усі деталі у Державному бюро розслідувань пообіцяло оприлюднити згодом.